Колись один з найбільших заводів Радянського Союзу, публічне акціонерне товариство «Бетонмаш», сьогодні нагадує про минулу велич підприємства лише розмірами цехів. Разом зі зменшенням кількості робочих зменшився і асортимент продукції. Як наростити обсяги виробництва та створити нові робочі місця – про це заводчани спілкувалися з лідером громадської організації «Наш регіон» Олексієм Азаровим. Не оминули й проблеми розширення ринків збуту та співробітництва із закордонними партнерами. Сколько мы не пытались выходить на эти страны и через наши международные торговые миссии, и через наши представительства посольства, но, к сожалению, это не увенчалось успехом. Я думаю, что мы выйдем на какое-то более или менее приемлемое решение. Вот. А пока я обещаю, то есть у меня есть опыт работы в торгово-экономических миссиях, тут я могу просто по своим знакомым дать задание, чтобы прорабатывали. Да. С нашими специалистами, да, будем тоже очень признательны. Публічне акціонерне товариство «Бетонмаш» – одне з найбільших підприємств Слов'янська. Та з часів розквіту за кількістю відрахувань до бюджету завод знизив свої позиції. Покращити виробничі показники працівники «Бетонмашу» сподіваються за допомоги соціальних ініціатив президента України щодо будівництва доступного житла. Адже зі збільшенням об'ємів будівництва збільшиться й попит на продукцію заводу. Олексій Азаров підтримав заводчан. Нова задача ініціативи президента, яка зараз вводиться, це миллионы квадратных метров жилья должны быть построены в ближайшее время. Значит, будут заказы у вас, значит, будет у вас работа, и будем помогать и работать вместе. Не оминули працівники «Бетонмашу» і проблем суто міських. Скаржилися на погане забезпечення водою та підтоплення території. Лідер ініціативи «Наш регіон» запевнив, є і гроші, і шляхи вирішення проблем. Ті участки «Бетонмаша» і поселки, які тут є, так називаємо «Строймаш», це все підтоплення. І коли ходиш по домам і у людей в домах по щиколотку води стоїть, то, звісно, це смотреть дуже грустно. Ну, навіть у нас тут затопляють цеха при паводках. Виділені средства. Будет произведен ремонт водоочистных сооружений и где-то 6 до 12 тысяч кубометров. Соответственно, это позволит дать воду до 24 часов в сутки. Это только первые шаги. Дальше мы будем проводить ремонт труб, водопроводов. И также выделены деньги на ремонт коллекторов. То есть работа ведется, и с подтопляемой территорией мы тоже будем бороться.